Хмельничанин Андрій розповідає, свій перший телескоп придбав у 17 років. Зараз астрономія – це хобі чоловіка. Сьогодні ми представляємо наші телескопи для загалу, для спостережень за сонячним затемненням. Це спеціальні сонячні телескопи, в яких встановлено фільтри, за допомогою яких можемо спостерігати за поверхнею Сонця. Михайло Бондаренко також називає себе аматором астрономії. Каже, з дитинства любив спостерігати за зірками. Самотужки збирав свій власний телескоп з лінз-окулярів. 10 років тому знов повернувся до астрономії. Зараз у чоловіка 4 телескопи, один із яких сьогодні приніс на Майдан Незалежності, аби показати людям сонячне затемнення. Воно відбувається кілька разів на рік, але видно його, це затемнення, не скрізь. Воно рухається певною смугою, шириною приблизно 250 кілометрів на поверхні земної кулі. Спостерігати за сонячним затемненням можна і без спеціального телескопу, каже Михайло Бондаренко. Якщо без телескопу, можна з самого простішого випадку взяти, закоптити на свічку шматочок скла. Тобто покрити копоттю і такий утворюється своєрідний фільтр. Так, до речі, спостерігали наші предки старовину таким от чином. Михайло Бондаренко додає, існує кілька способів спостереження за сонячним затемненням. Або використовувати є скло, спеціальне електрозварювальники, що варять захисне скло, фільтр захисний, можна його використовувати. Навіть дискети старі можна використовувати, плівку для квітів, воно теж досить сильно гасить сонячну енергію, щоб можна було подивитися. Є спеціальні фільтри. Аби популяризувати та привернути увагу хмельничан до астрономії, сьогодні на Майдані Незалежності і влаштували просвітницьку акцію, каже її організатор Андрій Попик. За його словами, спостерігати за астрономічними явищами можна і в умовах міста. Для цього діють відповідні гуртки. У Хмельницькому астрономічного гуртка немає, додає Андрій Попик. Я вважаю, що у нас місто Хмельницький теж мало би мати такий гурток. Це невеликі суми для бюджету, так? Тобто, щоб міська рада, наприклад, при якомусь управлінні освіти зробила такий гурток. Так? Він може, причому достатньо там деяких спостережень, як в межах міста, так? А також дуже бажано зробити таку обсерваторію. Сонячне затемнення відбувається кілька разів на рік. Сьогодні, 10 червня, в Україні його видно частково з максимальною фазою затемнення о 14:15. Дарина Денисенко, Світлана Крентовська, Олександр Крентовський. Новини на Суспільному. Хмельницький.